За перегляд українських телеканалів супутникового телебачення необхідно буде платити. Миколаївцям показали виставку, присвячену 200-річчю відкриття Антарктиди. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв, в студії Світлана Клюсова. 23 українські телеканали супутникового телебачення закодують. За їхній перегляд необхідно буде платити. Для чого це зробили та про які суми йдеться – далі в матеріалі. Тепер для деяких абонентів супутникового телебачення контент понад 20 українських телеканалів виглядає так. Олексій Норинський до кодування каналів підготувався заздалегідь. Супутнику тарілку встановив десь приблизно 5 років тому, але картинка змінилась. Відключаюсь від супутникового телебачення і я собі вже придбав приставку. Закодувати свій сигнал збираються 1+1, СТБ, Новий канал, ICTV, Інтер, Україна тощо. Кодування стосується лише супутникових операторів, які постачають технічний сигнал, тобто піратський, розповідає член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. В перспективі це дасть додаткові капіталізації самій індустрії, самим мовникам. Вони зможуть інвестувати більше коштів в створення конкурентоздатного продукту, вони зможуть стабілізувати свій фінансовий стан, зменшиться відсоток піратства і так далі. Офіційні супутникові телевізійні оператори, їх в Україні два – це Viasat та Екстра ТВ, пропонують придбати декодер, який коштує близько 1000 гривень. Кількість доступних каналів та тариф залежить від обраного пакету. Кодування не стосується абонентів, які користуються приставками Т2, кабельним та інтернет-телебаченням. Зараз набуло популярності використання саме інтернету для того, щоб отримувати телевізійний сигнал. І я думаю, що це вихід для цих людей буде, бо зараз канали зв'язку дуже якісні, і тому ми можемо отримувати дуже якісний телевізійний сигнал, в тому числі навіть HD-сигнал. Тобто це вихід для цих людей буде так. Побачити перелік каналів, які закодують, можна на сайтах супутникових операторів та Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Загалом в Україні супутникове телебачення дивляться понад 4 мільйони абонентів, говорить Сергій Костинський. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Моделі кораблів з експедиції відкривачів Антарктиди, навігаційні приводи та зразки рослинного і тваринного світу з найпівденнішого материка. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту презентували виставку під назвою «Terra Incognita». Ганна Бочева більше 40 років працює у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На виставку жінку запросили колеги. Виставка дуже важлива і дуже потрібна. І якщо б ми просто так розповідали, а тепер ми вже бачимо. І не дарма вона має місце. Завідувачка каже, що вона триватиме довго, тому що це дійсно наша історія. Це наша гордість. Нашим миколаївцям, всім, від малих до великих, потрібно знати про це і пишатися все життя, що в нашому місті жили такі люди. Жив Михайло Петрович Лазарєв. Виставка називається «Terra Incognita», тобто «Невідома земля». Це пов'язано з тим, що 200 років тому про існування Антарктиди ніхто у світі не знав. Зокрема, і члени експедиції Михайла Лазарєва і Фадея Белінсхаузена. Саме 200-річчю відкриття цього материка і присвячена виставка, говорить завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Чому Миколаїв, чому музей суднобудування? Тому що Миколаїв має безпосереднє відношення до цієї події. Миколаїв і Чорноморський флот. Ті люди, які відкривали Антарктиду, служили на Чорноморському флоті, неодноразово бували в Миколаєві безпосередньо в цій будівлі, тому що це найстаріша адміністративна будівля міста Миколаєва, дім головного командира Чорноморського флоту. Саме тут і проживав близько 19 років Михайло Петрович Лазарєв, один з учасників експедиції, перебуваючи на посаді головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва Севастополя. На виставці представлено більше 100 експонатів – від суден до зразків флори і фауни з південних морів. Серед них – макет шлюпу «Мірний», на якому пливли близько 190 членів експедиції, яку ініціював імператор Олександр І. Зверніть увагу, що це невеликі кораблі, які здійснили кругосвітні плавання, приводились до руху вони за допомогою вітрил. Тобто не було ще сучасних і навігаційних приладів, і електроніки. Все це відбувалося в умовах
дуже-дуже складних, і люди екіпіровані були достатньо теплим одягом, були великі запаси їжі, це була солонина, це були сухарі, бралося все для того, щоб люди не хворіли цингою. Плавання тривало декілька місяців. Транзитом через Австралію маршрут експедиції шлюпів «Мирний» і «Восток» намальований у одній із зал музею. На потолки музея ви бачите дуже на стелі музею. Ви бачите дуже гарну розу вітрів із зображенням Антарктиди і шлях експедиції Берінгаузена і Лазарєва, яка відбулася у 1819-1820 роках. Ви бачите, маршрут дуже складний. Кілька разів вони підходили до материка, але не змогли його виявити. Взимку 20-го року вони перезимували в Австралії, і вже після цього перезимування вони зуміли вже з нової спроби досягнути материка, який потім вже став називатися Антарктида. Виставка триватиме більше року, тому що експедиція відкривачів Антарктиди завершилася у 1821 році, сказала завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Йо Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.